szczęśliwy świat, daje zawsze Ciebie. Hej, moja mила, до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, все за неї пороблю, моя мила. А я плакав цілу ніч. Hello mga ka-V2! This is my most awaited journey. I'll be traveling to major cities of 9 European countries. And I'll be sharing my experiences with you. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos tulad nito. Tara ka-V2, let's go! Guys, hindi ko ina-expect to kasi magmula dito sa Grendon Main Market, ito lang yung Berlin Cathedral at saka yung TV tower nila magkatabi. Tanaw ko magmula rito. Ayan na, nakikita nyo ba yan? Pupuntahan natin yan ng malapitan, hindi pwedeng hindi. Ay, may kakulay ako ng suot to, ayun yung nasa likod ko. Black at saka white na pants. Uy, in fairness, maganda rin. Wow! Guys, look. Nakikita nyo ba yung mga structures na yan? Diba? Sulit din naman pala dito sa Berlin. Pero may lawa dito. River ba to? Feeling ko. Oh, nice. Guys, look. Berlin Canal. Berlin, hindi ko sure kung Berlin Canal wala nagpangalan nun. Guys, kasalukuyan tayo dito kahit sa harap ng Berlin Cathedral. Napakaganda. At sa harap lang itong Berlin Cathedral, guys, dito na makikita yung Friedrichs Gallery Studio. Hindi ko alam kung tama yung bigkas ko, naka-German words kasi siya. Ayan. Medyo lumayo na yung camera natin. O, diba? Para kitang-kita yung view habang nagsasalita tayo. O, diba? Perfect to. Wait lang. Ang ganda nito. Tapos, ayan lang yung ano, yung museum. Museum pala siya. Lapit nga tayo sa museum. Naka-curious kasi ang ganda. Parang feeling ko kasama siya sa heritage site. Ayan. Let's go. Ready pa ba kayo sa ibang adventure natin? Ano pang hinihintay nyo? Subscribe na! How many years you live in Manila? Philippines? 9. Go on the stay. Oh. Japan, Tokyo, Manila, go. Maybe 2 hours. Airport, that route. I'll take video of your stops, huh? Yeah, okay.
Bumili muna tayo ng souvenir, guys. Ito, presyo nito is 23 euro. Then yung mga keychains ni tatay is nasa 3, 4, and 5 euro. At least mas mura yung stuff dito. Mas mura yung souvenir dito compared sa Vienna at saka Czech Republic. Okay, so alis na tayo. Let's go. Hello. You're doing great, babe. You're getting better. Sarap. Actually maaga pa, alas 4 pa lang. Pero feeling ko alas 10 na. Lamin ko muna itong yellow hot wine ko. Amazing! Hot wine. Здавалося давно вже дорослим, але кохались чудом твій. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, у пісеньки назавжди любити. Будиночок на розвідвох вулиць, паркан лишим осіннім забитий. Здавалося душі сханулись, здавалося завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону чат, і варто тільки їм закотити. Повіяла теплом за дом, а отже необмінно летіти. Не обіцяє завжди, не обіцяє навічно, де твоє моє завтра у скронях вітер свище. Не обіцяє навіщо, не обіцяє не треба, залежить час найближче, та я не завжди від тебе. Не обіцяє назавжди, не обіцяє навічно, де твоє моє завтра у скронях вітер свище. Не обіцяє навіщо, не обіцяє не треба, залежить час найближче, та я не завжди від тебе. І раптом все змінилось навколо, проблеми ці несні сподівання роз'їхались, як діти в школу. Що першим було, стало останнє, і у варшавській спальні райони йому Москву бетоном залили, але кохання у таксофона приречене недовго прожити. Куди ведуть строкаті дороги, чому ви заблукали у світі? Вас сотні тисячі, вас мільйони, в Ізраїлі, Канаді, на Криті. Є спогади про те, як було все, надія на те, як все буде. Нас доля стрімкою течею несе, бо ми є не титанами люди. Не обіцяє назавжди, не обіцяє навічно, де твоє моє завтра у скронях вітер свище. Не обіцяє навіщо, не обіцяє не треба, залежить час найближче, та я не завжди від тебе. Не обіцяє назавжди,
обіцяй навічно, де твоє моє завтра у скронях вітер стече. Не обіцяй навіщо, не обіцяй, не треба, залежить час не ближче, та й не завжди від тебе. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй, не треба, залежить час не ближче, та й не завжди від тебе. Meron tayong daan ng souvenir shop dito. Haggard na haggard. Я прийду, за неї пороблю, за неї пороблю, моя мила. Ей, забава збирання, ей, забава цілу ніч. Ти гуляла до рання, а я плакав цілу ніч. Ти казала у суботу, підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила, до роботи не лінива. Як з роботи я прийду, все за неї пороблю, моя мила. Ей, забава цілу ніч. Ти гуляла до рання, а я плакав цілу ніч. Ти казала у неділю, підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підвела, моя мила. Ей, моя мила, конями не підрива. Що тебе нема, підвела, моя мила. Ей, забава до рання, ей, забава цілу ніч. Ти гуляла до рання, а я плакав цілу ніч.